Пане Юрію, я хочу одразу по Абрамовському, так поки немає кандидатів, власне і сам Абрамовський говорив, що він написав там заяву ще у грудні 20-го року, тільки вона лежала там у парламенті. Тільки зараз її підняли з приводу чинного міністра оборони його звільнення. Наскільки поганою роботою ви вважаєте міністра терана? Віця, а при цьому обговорювали, що е, там інші міністри себе не так поводили. А тепер ці міністри не такі, як треба. Насправді сьогодні є серйозна глобальна або системна, правильно сказати, проблема в уряді. Я вважаю, що е, пану Денису Шмигалю давно вже пора е, у відставку по причині, хоча б того, що всі ті обіцянки, які були зроблені ним, вони не виконані. Де півмільйона роб. Очіх місць, які нам обіцяли сьогодні. Там звітують про економічне зростання в 5%. Все це виявився блеф. Ми з вами бачимо на тлі тої економічної ситуації, яка складається в країні. Ну абсолютно вона є ну нереальною, і нелогічною. Тому в кінцевому підсумку сьогодні знаєте однією з ключових а, задач, яка стоїть перед президентом щодо виконавчої гілки влади а власне уряду, є заміна прем'єр-міністра. Бо вже знаєте, складається враження, що Шмигаль працює виключно на олігархів, які його туди привели в пар на посаду прем'єр-міністра, і більше він не займається на яких олігархів абсолютно працює ничим. І хто привів. Дивіться, ми зараз ж можемо говорити с... говорити лише по фактам того, хто виграє сьогодні від того з олігархів. Я маю на увазі від хто... прем'єрства від прем'єрства Шмигаля. Ну Дивіться у наших ключових олігархів все гаразд. У нас в країні оголошена антиолігархічна боротьба. Тільки а, подивіться на економічні показники кожного з них. У кожного з них все гаразд в економічному відношенні. Всі збільшили свої статки. За верніше, хто збільшив з олігархів свої статки? Подивіться, от вони і зацікавлені в тому, про що я говорю. А що стосується міністра екології, ну так, сьогодні а, уряд а, верніше, навіть не уряд, а президент, президент, ну але можна і казати уряд, бо президент за фактом тож очолює в і виконавчу гілку влади, фактично він сьогодні є хедлайнером усіх процесів. Так, от президент сьогодні готує зміни взагалі в підходах до ем, використання надр в Україні, і міністр екології є однією з тих ланок, яка є дуже важливою в плані надання. Дозвільних дозволів, документів так. насправді Міністерство екології, хоч воно і звучить так: знаєте, про чисте довкілля і чисте повітря, це один з найбільш корумпованих а, е, одне з найбільш корумпованих міністерств в уряді, тому що вони не займаються нічим, окрім як видачі різноманітних довідок і дозволів, які коштують насправді величезні кошти.